Привіт усім, це «Фітнес з відкритим» та «Hello Body». І ми покажемо вам вправи з пілоном. Допоможе нам у цьому Ольга Тараканова, чемпіонка з екзотик пул-денсу. Олечка, ти професіонал. Ти вмієш і знаєш, як це робиться і що потрібно для того, щоб сформувати своє гарне гнучке тіло. Сьогодні це будуть вправи чи це, можливо, буде танець? Ми сьогодні немножечко з вами потанцюємо. Вам для цього понадобиться стул зі спинкою. Ви його поставите з боку, а ми з вами відійдемо немножечко від стульчика, і от ваш стоїть стульчик. У нас це буде пілон. І починаємо. Ставимо ножку в сторону, беремося за бильце стула. И начинаем круговые движения бедрами. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Остановились. Дальше делаем мах волосами по кругу. Раз. И медленно спускаемся по ножке вниз. И поднимаемся наверх. Спинка ровненькая. И начинаем чертить кружочки в плоскости. Раз. И два. И повторим с вами это еще разочек. Становимся и держимся за бильцу стула. И начинаем круговые движения. И раз, два, три, четыре, пять и на шесть остановились. И делаем мах волосами. И очень медленно спускаемся по ножке вниз. Подняли голову наверх, спинка ровная. Поднимаемся наверх. И кружочки в плоскости. Раз, два, три, четыре. Хорошо, дальше подставляем ножку и вращаем бедрами от себя. Держимся за бильцу, за спинку стула. И раз, два, три, четыре. Дальше делаем шаг правой ножкой вперед, захлёст левой. Левой ножкой вперед, захлёст правой. И шагаем. И раз, и два, и три, и четыре. И остановились. И теперь переходим на вторую сторону. Так как мы с вами танцуем для нашего тела, мы сделаем это на вторую сторону. И бедра от себя. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Поворот. И пам, волосами. Спускаемся медленно по ножке вниз. Спинка у нас ровная. Поднимаем голову наверх и поднимаемся наверх. Пам. И чертим кружочки в плоскости. И раз. И два. И три. И четыре. Дальше подставляем ножку к себе и бедра от себя. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть, семь, восемь. Делаем шаги. Шаг, захлёст. Шаг, захлёст. Шаг, захлёст. Шаг. И ножку поставили. И повторим еще разочек в эту сторону. Держимся за спинку стула и от себя бедра. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Оп, остались на шесть. И бедра от себя. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. И мах. Раз по кругу. Медленно спускаемся вниз по ножке и поднимаемся в прогибе наверх. Оп. И чертим плоскости кружочки. И раз. И два. Держимся за стульчик. Три. И четыре. Подставляем ножку к себе и бедра назад. Раз, два, три, четыре. И пошли дальше. Становимся. Держимся также за бильце и медленно спускаемся вниз, колени в сторону. Держась за стул, мы делаем сбросы в сторону. Раз, два, три, четыре.
І опускаємо тіло вниз і вирівнюємося бок. І переходимо з ножки на ножку. Раз, два, три, чотири. І остановились. Підставляємо праву ножку к собі, оп, на стопу. І починаємо лівою ножкою робити волну. Раз. Тіло вперед, а ножка назад. Тіло вперед, ножка назад. І міняємо ножку вперед, тіло назад. І раз. Два. Три. Чотири. І поставили ножку. І переходимо в другую сторону. Через стульчик. Оп. І второй ножкой. І раз. І два. І три. І чотири. І також переходимо через стульчик в другую сторону. Оп, подняли ножку. Тепер ножка повыше. І раз. І два. І три. І чотири. І переходимо в другую сторону. Пум, через стульчик. І раз. І два. І три. І чотири. Держимося за спинку стула. І переходимо з ножки на ножку. І зараз ми з вами додаємо грудь. І раз. По кругу. Два. Три. Чотири. Ми виводимо вперед хорошо грудь. Вправо. Назад. Вліво. Вперед. Вправо. Назад. Вліво. І переходимо в другу сторону. Раз. Два. Три. Чотири. І по кругу. І ще більше вращаємо по кругу. Грудью. Раз. І два. І три. Чотири. І опускаємося на ножку. Спинка у нас колесиком. Спускаємося вниз. Прогнулись. І піднімаємося наверх. І в другу сторону. Спинка колесиком. Опускаємося вниз. Прогнулись. І піднімаємося наверх. І ще колесиком. Прогнулись. І наверх. И еще стараемся каждый раз опуститься пониже. Раз. И два. И еще разочек. И два. Олечка, взагалі екзотик pole dance – це, мабуть, найжіночніший танець, який може бути. Ми сьогодні повторили за тобою. Дякую дуже. Ці чудові елементи і, мабуть, з деяких з них можна створити танець. Да, можна з цих елементів зробити танець. Ми зараз з вами зробили просто елементи. Ви будете триматися за спинку стула. Якщо вам щось непонятно, неудобно, ви можете імпровізувати, відводити ручки, убирати ручки, робити просто без стула. Там, де ми тримаємося за пілочок, ви обов'язково тримаєтеся за спинку. Вот эти элементы, они развивают пластику, вы станете более растянуты, если будете их выполнять. Также нарабатывают нашу женскую походку красивую, кошачью. Вот, делайте эти упражнения, они очень для нас полезны, для нашего тела. Олечка, від усіх жінок, від усіх дівчат, я тобі дуже дякую, тому що ми справді будемо привабливішими обов'язково, будемо гарними і будемо чарувати, зачаровувати усіх навкруги, тому дивіться програму «Фітнес з відкритим Hello Body», повторюйте ці вправи за нами і ви будете найкращими. Па-па!